Останні новини зі Сходу. Зранку терористи застосовували новий вид важкого озброєння – систему залпового вогню «Буратіно». Обстрілювали весела неподалік села Піски. «Буратіно» – це вогнеметна система російського виробництва. Активно використовувалася Росфедерацією в 2000 році під час штурму села Комсомольську у Чечні. В українського війська «Буратіно» на озброєнні немає. Сьогодні незаконні збройні формування вперше за час збройного конфлікту застосували 220-мм важку вогнеметну систему залпового вогню ТОС-1 «Буратіно». Вогонь вівся по околицям населеного пункту «Веселе». Загалом же за добу незаконні збройні формування 75 разів обстріляли позиції наших військових. Ситуація у зоні проведення антитерористичної операції стабілізувалася і має тенденцію до зменшення кількості та інтенсивності обстрілів. Розпочинаючи з 18 години вчорашнього вечора і до сьогоднішнього ранку, незаконні збройні формування 18 разів здійснили обстріли позицій наших сил.